Опозиційна платформа «За життя» заявила про запобігання спробам фальсифікації у 49-му виборчому окрузі. Кажуть, що члени цієї ОВК під надуманими приводами намагалися перерахувати результати майже на всіх дільницях цього округу. Детальніше розкажуть мої колеги. Під тиском представників опозиційної платформи «За життя» члени 49-ї окружної виборчої комісії визнали свою помилку. Там скасували рішення про перерахунок голосів на більшості дільницях. Як раніше заявляли у політсилі, в такий спосіб ОВК могли фальсифікувати результати. Сьогодні ж до Центрвиборчкому передали уточнені дані вже від 12 ДВК. До електронної системи загалом внесли результати майже 97% протоколів. Кандидат від опозиційної платформи «За життя» Валерій Гнатенко випереджає свого найближчого конкурента на понад 3000 голосів. Я благодарю всіх наблюдателей, всіх представителей средств масової інформації, поліцію, всіх представителей ОВК і суб'єктів збирательного процесу за той конструктив, який пройшов в ході цієї роботи. Важливо, щоб всі моменти підрахунку голосів ми закінчили як можна швидше і більш якісніше. За партію ж на 49-му окрузі проголосували 30 тисяч виборців. Це майже 51%.